В асортименті у продавця Володимира є ранні й пізні сорти цибулі. Штутті і Штутгарт кругла. Теж ось як вона виглядає. От, типу, тако. Є довгенька кантадо. Це ранній сорт. Там термін дозрівання 80-90 днів. Є ефект. Це дуже пізньо, добре на зберігання. Там термін дозрівання йде десь 120 днів. Є червона-біла. Червона більше крайня йде сорт, вона солодка. На зберігання вона не дуже добра, але зато вона солодка. За словами Володимира, ціна на цибулю саджанку майже не змінилася, але попит менший, ніж минулого року. Зв'язано, по-перше, погоди нема, тому що в город не зайдеш, холодно, ну, а і стара цибуля дешева. Стара цибуля коштує 10-12 гривень. Так то думає собі, та наші буду садити, краще піду куплю. Ну, можливо, це навіть іде коли правильний вибір, бо ти прийшов на базар, ти собі вибрав, яка тобі сподобалася. А тут, щоб посадив, то виросло. Ну, добре, що якщо хороший рік, суха погода, ну, і цибуля буде, ну, добре лежати. А якщо якась дощова погода, виросла, вона не лежить, портиться. У Віктора Василишина є сорти цибулі з Нідерландів, Польщі і України. Каже, сам також вирощує цибулю із саджанки, яку продає. Цибуля, що тримаю в руках, це вирощена у мене вдома на городі, з мого насіння, тим, яким торгую я завжди. Це в основному голландська, польська, ну і там ще є кілька вінницьких. Ольга Грушецька приїхала до Тернополя з Вінниччини. Жінка розповідає, вдома вирощує і продає як нідерландські, так і українські сорти. Голландське насіння ми вирощуємо на Вінниччині. Ось вінницька димка спеціально задимлена для... Голландія буніру, центрову, продовгу вас так, бамбер, тріумф, Вінниця солодка на зберігання, причудова цибуля. Цю цибулю називають венгеркою, бо її на Вінниччину завезли з-під угорського кордону. Про це розповідає продавчиня Любов Гасанова. Цього року трошки почали брати, того року менше брали. Вона до якого там до лютого місяця більш не зберігається. Вона якби салатна. Вона це і зато вже стали менше її брати. А раніше дуже брали, бо ж побачили, що такої немає. Купити саджанки прийшла Тетяна Супрун. Жінка каже, цибуля у неї завжди своя. Хочу ще посадити навесні, щоб була гарна цибулька. Я завжди сажу багато цибулі. Завжди. Вона у мене її дуже всі люблять. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.